Такий вигляд тепер має приміщення підприємства з виробництва квіткових горщиків у Тернополі. Його власниця Юлія Луговська розповідає, 13 травня ввечері отримала сповіщення від системи охорони підприємства. Дочекалась закінчення повітряної тривоги та приїхала на це місце. Каже, тоді тут усе горіло. Я дуже дякую працівникам ТСНС. Вони реально молодці, вони для мене герої, вони працювали і працювали до ранку. Це підприємство працювало 6 років. Скільки в нього вклали коштів за цей час, жінка підрахувати не може. Це багато років. Багато роботи, багато сил, багато мрій і життя сюди було вкладено. Жінка показує фото приміщення до руйнування. Це вигляд так, як було. Тобто ця велика машина була тут, а зараз самі бачите, що лишилося. Тут працювала і Алла Слабенко. Жінка каже, дізналась, що сталося із підприємством від Юлії. Це наша продукція. Власне, саме цей горщик висів у нас над віконечком, тому він залишився. Я дуже болісно це сприйняла, оскільки це була моя, ну і є улюблена робота. І це було для мене дуже якось таким. Я навіть до сих пір я дивлюся, я бачу це все, і я не можу усвідомити, що це дійсно воно, що це наше. І його вже немає. Юлія Логовська показує свій кабінет. Каже, згоріли всі документи та обладнання. В тому тоді була шафа з документами. Навіть основи не залишилося, тобто всі документи згоріли. От є комп'ютер, що там від нього залишилось, не знаю, принтер. Все згоріло. Це приміщення площею 250 квадратних метрів Юлія орендувала. Тут працювали троє людей. Тепер, розповідає жінка, співпрацює з правоохоронцями та місцевою владою, аби підрахувати збитки. Бізнес планує відновити. Її підтримує й Алла. Каже, іншої роботи не шукатиме. Я буду залишатися з Юлією, ми відновимося. Діана Качуровська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.